Іноді найвідоміші кулінарні винаходи народжуються не в лабораторіях шеф-кухарів, не після років експериментів, а через просту практичну потребу. Саме так сталося з брауні, десертом, який сьогодні продають мільйонами порцій щодня на всьому світі. Та мало хто знає, що за його створенням стоїть одна з найвидатніших жінок Америки кінця 19-го сторіччя. Людина, яка змінила не лише світ солодощів, а й плин історії мистецтва. Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Берта Матільда Оноре народилася 22 травня 1849 року в Луїсвілі, штат Кентукі. Її сім'я переїхала до Чикаго 1855 року, коли Берта мала лише 6 років. Вона виросла в заможній родині французького походження, проте багатство не зробило її простою черговою декоративною соціалісткою, як тоді часто траплялося. Берта здобула блискучу освіту, закінчивши престижний вищий навчальний заклад із відзнаками з ботаніки, логіки, філософії, астрономії, літератури, алгебри і хімії. До 21 року вона встигла зарекомендувати себе як талановита письменниця, музикантка і лінгвістка. 1870 року, коли Берта мала тільки 21 рік, то вийшла заміж за Поттера Палмера, успішного бізнесмена, який був старший за неї на 23 роки. Це не було шлюбом задля вигоди у звичайному розумінні. Поттер побачив у молодій жінці не лише красу, а й незвичайний інтелект і силу характеру. І як весільний подарунок він зробив щось неймовірне – подарував їй готель. Але доля випробувала молодят майже одразу. За якісь 13 днів після відкриття Палмер Гаус став жертвою великої пожежі в Чикаго. Утім, це не зупинило Поттера. Рішучий відбудувати свій готель, Поттер отримав позику, яка становила $1 700 000. На сьогодні це понад 45 мільйонів доларів. 8 листопада 1873 року відбудований Палмер Гаус прийняв своїх перших гостей, ознаменувавши відкриття того, що стане найдовше дійсним готелем країни. Але справжня пристрасть Берти лежала в іншій сфері. Наприкінці 1880-х років вона познайомилася з художницею Марі Касат і дилером Полем Дюраном Рюелем, які відкрили їй світ французького імпресіонізму. І тут Берта показала, що випереджає свій час. Треба розуміти контекст. У 1890-ті роки імпресіонізм у Америці вважали чимось радикальним, незрозумілим, навіть огидним. Академічна публіка віддавала перевагу реалізму і традиційному живописові. Проте Берта бачила в роботах Моне, Ренуара, Дега і Пісаро майбутнє мистецтва. Незабаром у колекції Палмерів було 29 робіт Моне і 11 Ренуарів. 9 робіт із Моне були із серії «Стоги сіна», намальованої упродовж 1890-91 років. Ця колекція була феноменальною не лише за розміром, а й за передбачливістю. Берта купувала картини, які тоді коштували відносно недорого, зате сьогодні продавані за десятки мільйонів доларів. Після смерті чоловіка 1902 року Палмер взялася за активне управління його статком у 8 мільйонів доларів і більше ніж подвоїла його за свого життя. Її колекція стала основою імпресіоністичної експозиції Чикаського інституту мистецтв, найкращої за межами Парижа. Як жартували згодом, у Чикаго ми не купуємо ренуарів, ми успадковуємо їх від своїх бабусь. Але ж ми вирішили розповісти вам про Брауні, вибачте, дуже ж цікава історія. 1893 рік став переломним не лише для Берти, а й для всієї історії жіночого руху в Америці. З 1891 року Палмер була призначена головою ради менеджерок Усесвітньої колумбійської виставки, яка мала відбутися в Чикаго за 2 роки. Під її керівництвом рада створила надзвичайно ефективну жіночу присутність на виставці. Очікували, що на виставці побувають мільйони відвідувачів і відвідувачок із усього світу. І Берта вирішила, що жінки мають бути представлені гідно. Жіночий павільйон, який спроєктувала Софія Гайден, демонстрував експонати від 47 націй, чимало з яких було отримано завдяки особистому знайомству Палмер із політичними лідерами і королівськими особами. Це була найяскравіша частина експозиції. Берта наполягала на тому, щоб жіночий павільйон спроєктувала архітекторка. Це революційна ідея для того часу. Вона особисто відвідала Європу, зустрічалася з художницями, збирала експозиції.
І саме у контексті підготовки до цієї величезної виставки народився десерт, який назавжди змінить світ кондитерських виробів. 1893 року Берта Палмер доручила шефу-кондитеру Палмер Гаус Джозефу Візелю створити десерт, придатний для леді, які відвідують всесвітню колумбійську виставку в Чикаго. Її прохання було простим – кейк-подібні солодощі, які можна легко транспортувати на ярмарок у коробках для ланчу. Це була епоха корсетів, довгих сукон, рукавичок. Леді, які відвідували виставку, не мали б жодної змоги з'їсти чогось, що могло б їх забруднити. Звичайний пиріг кришився, тістечка розтікалися, потрібен був десерт, який можна було б легко взяти до рук, з'їсти без столових приладів і водночас не залишити плям на білих рукавичках. Джозеф Зель виконав завдання блискуче. Результатом став десерт, виготовлений із шоколаду і покритий волоськими горіхами і абрикосовою глазур'ю. Фокус крився в консистенції. Брауні вдався щільним, трохи вологим усередині, проте не липучим. Він не кришився, не розтікався, не бруднив пальців. І ще й мав інтенсивний шоколадний смак, такий насичений, що жодна жінка, скуштувавши його раз, не могла забути. Згори брауні прикрашали волоські горіхи, злегка втоплені в тісто, а покривали це все тонким шаром гарячої абрикосової глазурі. Цікаво, що спочатку цей десерт взагалі не мав назви. Це була просто шоколадна смакота. Перша згадка про брауні в Америці з'являється в каталозі Sears Roebuck, опублікованому в Чикаго 1898 року. Назва, ймовірно, походить від насиченого темно-коричневого кольору десерту, і вона виявилася ідеальною, коротка, милозвучна, легка для запам'ятовування. До 1904 року рецепти брауні почали з'являтися в кулінарних книгах, зокрема у виданнях від знаменитої Фанні Фармер. Але кожен із цих рецептів був трохи інакшим. Хтось додавав більше шоколаду, хтось менше. Хтось робив брауні з какао-порошку, хтось із розтопленого шоколаду. Хтось любив їх пухкішими, мов пиріг, а хтось щільнішими, як от фадж. Так брауні почав свою еволюцію, яка триває досі. Вам дуже сподобалася наша колаборація із Тетяною Яровою минулого разу, коли ми розповідали про торт «Захар». Отож ми попросили Тетяну показати свій легкий і доступний варіант брауні, яким ми ділимося з вами. Тож радимо подивитися відео на її каналі. Робиться, дуже просто. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Берта Палмер померла 5 травня 1918 року у Флориді, куди переїхала після чоловікової смерті. До того часу вона встигла подвоїти їхній статок, стати піонеркою розвитку нерухомості у Флориді, зібрати найвидатнішу колекцію творів французьких імпресіоністів у Америці і змінити ставлення суспільства до жінок у бізнесі і мистецтві. Та, можливо, найдовговічнішою частиною її спадщини виявився саме брауні – десерт, який вона замовила для однієї виставки, який став одним із символів американської кухні. Сьогодні Palmer House Hilton у Чикаго досі готує брауні за оригінальним рецептом 1893 року. А Чикаський інститут мистецтв досі демонструє імпресіоністичну колекцію Берти. 29 Моне, 11 Ренуарів, роботи Дега, Пісаро. Щочетверга музей пропонує безоплатний вхід, даруючи звичайним чекастям доступ до скарбів, які зібрала жінка, котра вірила, що краса – це не розкіш, а потреба. Берта Палмер показала, що можна бути і діловою жінкою, і колекціонеркою мистецтва, і філантропкою, і феміністкою, і водночас не забувати про прості земні речі, як от ідеальний десерт для леді в рукавичках. Тож наступного разу, коли ви відкусите шматочок брауні, неважливо, чи це оригінальний рецепт Palmer House із абрикосовою глазур'ю, чи сучасна версія, то згадайте про Берту. Згадайте про жінку, яка збирала Моне, коли його ніхто не хотів. Згадайте про жінку, яка організувала жіночий павільйон, коли жінкам не дозволяли навіть голосувати. Згадайте про жінку, яка створила десерт, котрий пережив її на сторіччя. Бо саме в цьому і полягає сила справжніх кулінарних легенд. Вони не просто смачні. Вони несуть у собі історію людей, епох, мрій. І кожен шматочок брауні – це маленький шматочок історії. Солодкий спогад про те, як одна видатна жінка вплинула на світ солодощів. І з вами була команда «Історії на тарілці». Якщо ми змогли вас зацікавити, то підтримайте це відео і поділіться ним у соціальних мережах. Дякуємо і до наступної зустрічі!